Загострюється ситуація на кордоні з Білоруссю. Про це пишуть авторитетні іноземні видання. Крім цього, командувач білоруськими військами протиповітряної оборони Андрій Лук'янович заявив, що білоруські військові також розгорнули зенітні ракети підрозділів авіації та військ ППО. Днями білоруський диктатор Олександр Лукашенко оголосив, що направив майже третину армії до кордону з Україною. І чи справді є загроза з боку Білорусі та яка загалом ситуація у прикордонні, що межує з Росією? Буду говорити про це з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Бачу, ви вже з нами. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, студія, героям слава. Отже, не буду повторюватися, Лукашенко заявив, що перекинув війська третину. А що ви нам скажете? Що бачать наші прикордонники за рахунок аеророзвідки, можливо? Наскільки все загрозливо? Ну, власне, якщо говорити безпосередньо про лінію кордону і те, що можемо спостерігати в максимальній близькості до нашого кордону, то ситуація загалом за останній час не змінилася. Сили оборони нашої країни – це і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України, і Національної гвардії повністю контролюють лінію кордону по всій її протяжності з Білоруссю. Якихось нестандартних ситуацій або ж провокативних дій за останній період ми також не відмічали. Треба розуміти, що за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, наскільки ситуація може змінюватися і наскільки вона може бути загрозливою для України, звісно, стежать підрозділи нашої розвідки для того, щоб в подальшому можна було реагувати адекватно і об'єктивно на ті виклики, які можуть бути. Бо загалом цей напрямок для нас він залишається, як і раніше, загрозливим, допоки Білорусь залишається в сфері впливу Росії, поки ми розуміємо, що Росія може тиснути на Білорусь для того, щоб вона, можливо, там більш масштабно долучилася до війни, розв'язаної країною терористською проти нашої країни. Тому загалом треба мати сильну оборону і бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Власне, якщо говорити про оборону, то це продовжується всі необхідні дії і по лінії кордону, і по прикордонню, в інженерному відношенні, в інженерно-фортифікаційному, для того, щоб хлопці, які там знаходяться, мали всі можливості і укритися від обстрілів, якщо такі відбудуться, або ж, власне, вести повномасштабно бойові дії для того, щоб дати відпір ворогу. Ну і зазначу, що на даний момент ситуація така, ми не бачимо ще раз переміщення безпосередньо поряд нашого кордону, ні техніки, ні особового складу з підрозділів армії Білорусі. Я не виключаю того, що на догоду Кремля Білорусь може тримати певні свої сили вглиб свого прикордоння на напрямку нашого кордону. Але, знову ж таки, наскільки ситуація змінюється, за цим продовжуємо стежити для того, щоб адекватно реагувати. А намагаються вони саме от з ділянки, де Україна межує з Білоруссю, заходити диверсійно-розвідувальними групами? Ні, я сказав, що за останній період ми жодних нестандартних дій або якихось провокативних на цьому відтинку нашого кордону подібного не відмічали. А якщо ми подивимося на ділянку, що межує з Росією? Ну, там ситуація, звісно, відмінна від кордону з Білоруссю. І в першу чергу характеризується щоденними обстрілами. Це в межах і Чернігівщини, і Сумської області, і Харківської. І більшість обстрілів, власне, ми бачимо, що припадає саме зараз по Сумщині. В тому числі ворог активно використовує і авіацію для того, щоб наносити удари. Активна також і артилерія ворога і в межах Харківської, Сумської, Чернігівської областей. Найменше обстрілів припадає, як і раніше, по Чернігівській області, але, звісно, нікуди не зникають саме щоденні обстріли, які здійснює Росія по нашій території. Бачимо, що через ці обстріли страждають і мирні люди, бо ворог прицільно б'є і по населеним пунктам, знищуючи інфраструктуру, через що є також і загибель людей або поранення. Тобто фактично Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки.
Все ж таки хочу уточнити про ДРГ, тому що іноді вони бувають не менш небезпечними, ніж артилерійські удари. Ми пам'ятаємо повідомлення, коли заходили диверсійні групи і розстрілювали просто автомобілі цивільних. Якщо проаналізувати останні тижні ці ДРГ, які, я так припускаю, вдається їх загнати назад, що це за підрозділи, яка їхня підготовка? Ну, дивіться, за останній, знову ж таки, період активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, їх заходу, спроб заходу на територію України, і там, коли вони вступають або в бій з українськими захисниками, або ж коли там фіксується загибель мирних людей, які переміщувалися в прикордоні, зараз цього фактично не відмічається. Треба розуміти, що ворожа диверсійна діяльність в прикордоні, вона може залишатися, але вже не так відкрито, нахабно. Скоріше за все, вони можуть намагатися здійснити певні дії для того, щоб потім українські воїни там підірвалися на їхніх розтяжках або ще щось. Але за тим, щоб цього не сталося, звісно, що спільно діють всі підрозділи, які українські підрозділи, які там знаходяться, це в тому числі і застосування різних технічних засобів контролю за місцевістю, це використання безпілотників, аби моніторити прикордоння, моніторити лінію кордону і вчасно викривати такі групи, які намагалися зайти на нашу територію. Але останні події, в тому числі і по напрямку Харківської області, і по напрямку Сумської області, звісно, що вимагають від ворога вже не розпилятися і на таку активну диверсійно-розвідувальну діяльність, а натомість більше приділяти уваги саме зонам активних бойових дій. І на завершення нашої розмови, от щодо пунктів пропуску, тиждень тому ДПСУ попередили про ремонтні роботи на пункті пропуску Гребенне Рава Руська. Розкажіть нам, як тривають роботи, наскільки ускладнений рух через кордон? Ну, роботи по той бік проводяться так, щоб все ж таки рух відбувався і якомога менше люди відчували ускладненість. Певним чином, звісно, це впливає на кількісні показники перетину кордону, тому ми і радили громадянам все ж таки обирати інші маршрути для того, щоб не стати там заручником цієї ситуації. Але оновлення пунктів пропуску, ну, знову ж таки, і з українського боку, і з польського боку, це важлива складова для того, щоб була належним чином облаштована інфраструктура, в тому числі і там дорожні покриття, і люди мали можливість комфортно перетинати кордон. Але рух іде, на щастя, на кордоні з Польщею найбільша кількість пунктів пропуску, і люди можуть собі обрати інші маршрути. До того ж, що 3 години на сторінці Facebook Західного регіонального управління демонструється за стан завантаженості кожного з пунктів пропуску, як на кордоні з Польщею, так і на кордоні з іншими країнами Європи, з якими ми можемо, для того, щоб люди мали розуміння, де найменш завантажені напрямки і слідували саме туди, а не простоювали довгий час в чергах. Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за вашу розповідь. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.